Прикраси, мозаїка, посуди і багато інших виробів стали візитівкою середньовічного Києва. Все це можна побачити на тематичній виставці у столичному музеї історії. Більше про експозицію розкаже Віталій Сауляк. Днями в Музеї історії Києва відбулася виставка «Handmade in Kyiv. Археологія повсякдення», присвячена археологічним знахідкам 10-13 століття, а саме виробам київських ремісників, які були візитівкою того часу. Ми обрали 12 категорій таких речей. Це свого роду візитівки Києва. Якщо зараз сувенір з Києва – це київський торт, то в той час це було перфілітове прясельце. А що таке прясельце і як ним користувалися, ви можете дізнатися на нашій виставці. Навіть попри відсутність оригіналів, найцінніших артефактів можна побачити реалістичні копії, відтворені майстрами ювелірної, ковальської та художньої справи. Серед експонатів – перша гривня, орнамент мозаїчних фресок, ювелірні вироби тощо. Окрім того, завдяки сучасним технологіям та різноманітним майстер-класам, кожен може відчути себе середньовічним ремісником тогочасного Києва. Наприклад, у нас час від часу відбуваються воркшопи з мозаїки, коли нашим відвідувачам пропонується відтворити фрагмент мозаїки з Михайлівського Золотоверхого, або, скажімо, навчитися прясти, як це робили майстрині у середньовічному Києві, або спробувати створити власний гончарний вибір. Усе це приваблює відвідувача до музею ще більше. Кияни середньовічне ремесло теж вподобали. Зараз такі заходи дуже доцільні, тому що незнання нашої історії, от воно приводить до таких війн і от таких подій, які зараз відбуваються в країні. Я думаю, що мова мистецтва, вона настільки прониклива і емоційна може бути, що саме завдяки таким от заходам, виставкам, це може бути донесено найлаконічніше і найдієвіше. Виставка триває. Бажаючі можуть відвідати її з 12 по 18 в будь-який день тижня, окрім понеділка. Владислав Закрасняний, Віталій Сауляк. Новини «Правда» тут.